за допомогою у вирішенні життєвих питань, що середи містяни звертаються до влади. 10 серпня спілкувався з бориспільцями секретар міської ради Володимир Пилипчук. Першим зареєструвався Сергій Шостак з проханням встановити світлофор на 35-му кілометрі, адже мешканці прилеглої території дедалі частіше спостерігають там аварії. Ну, це дуже гостре питання. За останні ці 10 днів, які минули, є ще один приклад того, як людина опинилася на автомобілі, розлетілися всі його речі по всій дорозі. Добре, що хлопець молодий зміг там зреагувати, поцарапане обличчя і тому подібне. Є знову ж таки така проблема. Всі дуже гостро це відчувають. Якщо ми провели аналіз із київськими організаціями, які готові виконати, наприклад, таку ж роботу, виходить сума ось лише по обладнанню 91 420 гривень. І плюс запуска наладочні роботи ще там близько 10 тисяч гривень. Ітого 100 тисяч гривень. Володимир Олександрович пояснив чоловікові, що в першу чергу за законом необхідно провести тендер, розробити план і лише потім встановити остаточну вартість робіт. Крім того, Володимир Пилипчук наголосив, що гроші, які міська рада може використовувати, проходять через казначейство. Нині через складну ситуацію в країні гроші виділяють лише на заробітну плату. Та Сергій Миколайович зазначив, що містяни можуть обуритися, і їм необхідна конкретна відповідь, коли встановлять світлофор. Володимир Пилипчук запевнив громадянина, що це питання буде вирішено. Значить, я вам кажу, значить, у п'ятницю, сьогодні в нас середа, четвер, п'ятниця, післязавтра, я вас жду у себе 411 кабінет. Я сиджу на прийомі, ви до мене заходите, я беру вас, ми йдемо до Ворончука, і для того, щоб було це все прозоро, ми подивимося. Хто це заказчик, хто це, оце всі документи ви дивитесь, щоб ви могли доповісти людям, зібрати і сказати, люди добрі. Я із секретарем ходив до Ворончука, до начальника управління, який показав мені всі документи. Люди добрі, проєкт зробили, те зробили, міська рада все зробила, стали з кошти. Давайте завтра всі соберемося і підемо до казначейства і зробимо мітинг. Тому що в нас люди гибнуть. Нам треба отакі. Наступною звернулася Марія Пилипівна з питанням щодо надання земельної ділянки або кімнати у гуртожитку. Жіночка переїхала з Донецької області та проживає наразі у брата з його родиною в однокімнатній квартирі. І якщо пенсіонерка не отримає ділянки чи кімнати, її виженуть. Володимир Олександрович розповів, що необхідно зробити акт обстеження її місця проживання. А також він найближчим часом направить до Марії Пилипівни депутата, який це зробить. Поймите мене правильно. Для того, щоб стати на участок і земельні, не було вопросу по міській раді у нас, да? Значить, нам треба зробити акт обслідування. Тобто, от ви зараз там одно розказуєте, що ви там живете в одній кімнаті, що вас там виганяють, що ви той, ви приїхали з Донецька, ви здесь живете, понимаете? Вас там обіжають, починають. От ми хотим зараз посмотрети. На місце має виїхати депутат за округом. І оскільки Іван Манько хворіє, Володимир Олександрович доручив це завдання Ігорю Петренко, який має в 10-денний строк вирішити питання. Окрім того, пані Марії, як переселенцю, запропонували допомогу з теплим одягом та харчуванням, але жінка відмовилася. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».